Привіт, жабка! Що ти тут робиш у бабусиному городі? Я шукаю колодязь. Для чого? Тобі ще річки замало? До своєї річки я більше не повернуся, тому що сьогодні вночі там оселилась якась дивна тварина. Але у бабусиному колодязі жити не можна, тому що вона п'є з нього воду. Краще, жабка, шукай собі інше житло. Я не можу, інші річки дуже далеко. Ну не плач, краще почекай на мене тут. А я піду та дізнаюся, що там за такий страшний звір оселився. Добре, а можу тебе вийти його прогнати? Я пес хоробрий, тому спробую. Чекай на мене тут. Привіт, рак небарак. Привіт, пес річі. Як справи? Ой, не дуже. У нас у річці хтось завівся. Він всю ніч спокою не давав, щось голосно гриз. А зранку я побачив ось це завалене дерево. Воно впало. Ти думаєш, що це дерево завалив цей невідомий звір? А не буря та сильний вітер? Звичайно, погода весь цей час стояла спокійна. Ти ж сам бачиш. Так, ти правий, рак неборак. Але не турбуйся. Я спробую розібратися, що це за тварина. От тільки де мені її шукати? Всюди. Я ж кажу, вона захопила нашу річку. Все, краще я піду в свою печерку під водою. Сховаюся. Бувай, Пепе з річчі. Бувай. Ну і що? Буду на тебе чекати, страшна невідома тварина. Та ж скільки сил потрібно, щоб це дерево завалити. Муржабка, привіт. А що ти тут робиш? Привіт, котику. У мене лихо сталося. В річці завівся страшний звір. Я боюся туди повертатися. Але пес річі пообіцяв його прогнати. Мур, дуже на річі не розраховуй. Він тільки гавкати і вміє. Не те, що я. Я м'якенький, гарненький. Бабуся так любить чухати мені животик та за вушками. От я дійсно приношу радість. А цей річі від нього користі ніякої. Тоді невже я даремно чекаю? Що ж мені робити? Муржабка, роби, що хочеш. Мені байдуже. А от річі ні. Треба повертатися до річки. Все одно мені більше йти нікуди. Ой, стояти! Ти хто такий? Хіба не видно, бобер? Щось я тебе ніколи не бачив у наших краях. А я тільки вчора перебрався з сусідньої річки, тому що вона стала мілкою. Так може це ти повалив велике дерево та налякав всіх мешканців ріки? Може і я. Дерево перегриз я, але нікого не лякав. Я просто будую греблю. Бачиш, скільки гілок приніс. Отже, я тебе знайшов. От скажи, жабку та рака ти не образиш? Я взагалі нікого не збираюся ображати. Я зайнятий справою, тому не заважай мені. Це дуже добре. А для чого ти будеш, як там її, будувати цю греблю? Для чого вона тобі? Для того, щоб рівень води у річці був глибоким. Ми, бобри, мешкаємо у воді. Узимку річка дуже холодна. А для того, щоб вона не промерзла до самого дна, ми будуємо греблі, і рівень води у річці збільшиться. Так до зими ще далеко. Ну і що з того? Треба все робити заздалегідь.
А що ти їси? Кору дерев, гілки, кущі, коріння водяних рослин. Тобто ви, бобри, не хижі тварини? Ні, але зуби у нас дуже міцні. Це я вже побачив. Все бувай, ніколи мені з тобою теревені розводити. Все, пропусти. Бувай. Отже, мешканцям цієї річки нічого не загрожує. Ой, зараз піду жабку порадую. Ква-ква, а я все чула. Дякую тобі, річі, за допомогу. Так я ж нічого не зробив, просто дізнався, що ця страшна тварина – звичайний бобер. Ква, судно, ти дуже сміливий. Не те, що кіт Мурчик, він тільки вихвалятися і вміє. Так ти Мурчика зустріла? Тоді я розкрию тобі велику таємницю. Наш Мурчик страшніший та зліший за цього зубастого бобра. Ква, невже? Ага.